класична реанімація, порятунок постраждалих у ДТП, людей з вогнепальними пораненнями, перевірка кмітливості, фізичної витривалості та базових знань з медицини невідкладних станів. На Тернопільщині вже зовсім скоро стартує другий всеукраїнський зимовий чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги. Організатори стверджують, такі змагання – це насамперед свято для самих команд. По-друге, цей чемпіонат спонукає бригади все-таки додатково подивитися протоколи, по яких вони живуть, показати свої знання на практиці. І на таких чемпіонатах відбувається дуже потужний діалог з першими особами служби екстреної допомоги, з Міністерства охорони здоров'я України, також взагалі з керівництвом служби в державі, і де можна побачити, які є успіхи в цій галузі і які є проблеми, і відразу в неформальній обстановці намітити шлях їх вирішення. Центром проведення змагань стане Кременець. Чому саме це місто? Арсен Гудема пояснює так. Кременець – це є перлина Південної Волині. Я вважаю, що кожен мешканець України не тільки повинен хоча б раз побувати в Кременці. Це є місце, яке має такі вишукані природні, духовні, історичні цінності. Крім того, каже Арсен Гудема, є й у Кременці відповідні умови для проведення подібних змагань. Етапи відбуватимуться на різних локаціях. Залучить також поліцію та надзвичайників. Наразі, зі слів Арсена Гудеми, на участь у чемпіонаті зареєструвалися 20 команд. Рівненський центр медицини катастроф, Волинський центр, Тернопільський, Буковинський, Закарпатський, Івано-Франківський, Хмельницький, Дніпропетровський, Вінницький, Черкаський, Полтавський і Чернігівський центри, а також приїжджає приватна клініка з міста Києва. Крім того, на цей чемпіонат ми традиційно запрошуємо наших колег з Краківської швидкої допомоги. Краківська швидка представляє дві команди. Тобто це команди парамедиків. Приїжджає команда з Більсько-Бяло. Чемпіонат триватиме з 23 по 25 лютого. До слова, подібні змагання у нашій області відбудуться вже втретє.